Менше ніж за 2 місяці у Києві відбудеться масштабний Open Air фестиваль України «Атлас Вікенд 2019». Шестеро учасників програми проїхалися містами України, серед яких і Дніпро. Щоб нагадати про це, зі сцен Припаті Фесту – невеличкою вечіркою, яка підігріває інтерес публіки до ще більшої події попереду. Як правило, захід безкоштовний. Цей формат зародився у 70-ті роки і вигадали його музиканти у Сполучених Штатах. У Дніпрі такий концерт відбувся на майданчику біля концерт-холу «Поплавок». Хедлайнерами вечірки були гурти «Латекс Фауна» і «Вагоноважати». Останні, до речі, беруть участь у такому фестивальному форматі вперше і грають у 3 із 4 Припаті. Це просто самий простий спосіб популяризувати цей фестиваль, і тому, якщо б на це продавали квитки, і ще щоб купувати квитки у Київ, думаю, це було б важкувато. Тому я думаю, що це все логічно. А дядька вас предупреждав, що між вагоном нельзя, тим більше для нас це великий досвід, тому що доводиться виходити в публіку. На початку нам здалося, що нас взагалі ніхто не знає. А потім начебто все розкачалося. Позитивні емоції. Таке враження, що якийсь чекпоінт пройшли.